Алло, Таня, ну що, ти прийдеш на репу? Ой, ні, Бось, звіні. Ясно. Алло, Аня, що, ти прийдеш на репу? Та ні, я ж юрист, вже давно працюю. Кстати, а не хочеш діалог з Ромео за скидкою? Алло, Ярик? Алло, да, хто це? Ну це Бодя. Який Боря? Ну ми з тобою грали в одній команді КВН, Олег Бояш, там Волинський хлопець, там всі діла, помниш? Бодя, да, здорово, що ти? Да, Ярик, чуєш, прийдеш на репу КВН, до фестивалю готуватись будемо? Чуєш, я не можу згадати, хто ти такий, поэтому, коротше, не зв... Я зрозумів, прийдеться самому викручуватись. Зустрічайте, серебряний серфер! Чого саме серебряний серфер, да? Просто я вирішив змінити стратегію. Тепер серебряний серфер прийшов за сріблом, за своїм почесним другим місцем. І для цього я буду робити все те ж саме, що робить Потап і Настя перед написанням своїх пісень. Тупо не заморачуватимось, реально. Хоча я побачив виступи інших команд і поняв, що не один я так рішив зробити, да? Так що заруба обіцяє бути жорсткою. Серебряний серфер! Знаєте, Бог створив землю за 6 днів. Я створив свій виступ за 2,5 часа. Вже 1-0 в мою пользу. Серебряний серфер! Взагалі, я народжений, щоб бути другим скрізь. Раніше мені не подобалася Анджеліна Джолі. А зараз вона стала мені подобатись, тому що тепер я можу стати для неї другим серебряним серфером. Ще недавно мене було звати Богдан. А знаєте, яка буква алфавіту в слові Богдан найперша? Так, буква Б, друга буква алфавіту, серебряний серфер! А взагалі, от, а мій авторитет – це Кучма. Другий президент, який був вибраний 2 рази. Серебряний серфер! А щоб ви не думали, що я, типа, рішив создати монокоманду, бо це так модно. Насправді, я не монокоманда, і зараз на екрані весь час буде фотографія команди Ліги Сміха «Зайка». А хто знає, чому саме «Зайка»? Хто відповість, тому приз. Так, так, чому «Зайка»? Так. Так, ще? Саме так, вони зайняли 2 місце у фіналі! Так, а хто, зачекайте, хто з вас відповів перший? Тоді приз отримуєш ти, тому що ти відповіла 2-га! Серебряний серфер! Багато хто з вас міг би подумати, а, серебряний серфер, да? А де ж твоя доска? Галя! Всі вопроси по доскам до Галі, мала в епіцентрі просто працює, може любу консультацію надати, реально. Серебряний серфер! Погодьтеся, от всі супергерої, вони прилетіли здалеку. От Супермен з Криптона, Тор з Асгарда, я з Каменя Каширського. Ледве звалив оттуда, серебряний серфер! Почув, до речі, новість про колонізацію Марса, да? Ну не знаю, я б спочатку колонізував Камінь-Каширський. Хоча согласен, умови в Камінь-Каширському набагато гірші, як на Марсі, тому там взагалі без варіантів. Серебряний серфер! Знаєте, от гелікоптер до Евересту літає 3 на тиждень. Батискаф спускається до глибини Маріанського жолоба 2 рази в день.
автобус до Каменя Каширського не ходить тупо вообще! Ну що ж, тепер я готовий здійнятися на хвилю гумору і осягнути своє прекрасне друге місце! Але в цьому мені допоможе головний автор усіх моїх жартів і мемосиків про твою мамашу – загадочний Анонімус. Серебряний серфер! Ну що ж, тепер перейдемо до мініатюр. Випадок у дуже неблагополучній сім'ї. Синок, вставай! Яка вторую? Так я ж тобі вже другу налила, вставай давай! Серебряний серфер! А зараз уявіть собі, якби Дімон із Бумера був повністю обмазаний маслом. Але точно знаємо, хто займе друге місце. Серебряний серфер, спасибо!